Якщо ваша дитина часто хворіє на бронхіти, трахеїти або було запалення легень, тоді вам потрібен цей масаж. Не можна робити цей масаж при сухому кашлі, якщо малюку менше 3 місяців. Обов'язково треба підкласти під животика велику подушечку, тобто пусть дитина ляже стегнами та животиком на подушку, так щоб голова та грудна клітинка була нижче подушки. Маніпуляції за допомогою дренажного масажу допомагають відходженню мокроти від стінок, бронхів та легень. Таким чином дитина не має достатньо сили у м'язах, щоб відкашлювати цю мокроту, але за допомогою масажу та постукувань вібрацій ми ці умови дитині надаємо. Після погладжування та розтирання спинка стає рожевою і потім можна виконувати вібраційні рухи. Масаж робиться протягом 5-6 хвилин, можна робити 2 рази на день. Після масажу обов'язково відразу надайте малюку вертикального положення, та зазвичай я їх починаю смішити, лоскотати, і вони так сильно сміються, що починають відкашлювати мокротіння.